Аби бути здоровим і жити якісно, кожен має з'їсти за рік 95 кілограмів картоплі та 110 кілограмів овочів. Це медичні норми. Приміром, капусти протягом року потрібно спожити не менше, як 28 кілограмів. Помідорів та огірків – 25, моркви та буряка – 18, цибулі та чеснику – не менше 10. Необхідна умова для цього – овочі мають бути доступними. І сьогодні, кажуть фахівці, Хмельниччина цілком забезпечує власні потреби. При середній урожайності, яка склалася в нас на даний час, на минулий, позаминулий рік, це близько 200 центнерів з гектара ми отримуємо овочі. В принципі, покривається, самозабезпеченість населення покривається за рахунок валового збору, який вирощує саме населення. Бо сільськогосподарські підприємства вирощують овочі дуже не на значних площах. Наприклад, в цьому році це в сільгоспідприємствах вирощується всього 460 гектарів овочевих культур. Овочівництво серед великих агрофірм чи господарств області популярності немає. Наразі в краї вирощують овочі лише три підприємства – у Красилівському, Теофіпольському та Чемеровецькому районах. Головна причина – відсутність налагоджених ринків збуту, кажуть спеціалісти. Організованої мережі магазинів, яка б торгувала овочами, які вирощені на наших площах. Це в першу чергу. Раніше цим займалися завод контори чи райспоживспілка, зараз цього немає. Серед негативних чинників і жорсткі умови щодо кондиційності овочів, які виставляють товаровиробникам у торговельних мережах. Цьогорічне здорожчання овочів пов'язують також із тривалою посухою. Щоправда, цей фактор знавці головним не називають. Ті овочі, які вирощуються населенням, вони в основному на поливі, вони поливаються, тому не можна сказати, що там щось, що це саме посуха дає старт росту цін. Скоріше за все, збільшення ціни все-таки напряму залежить від курсу валют, від того, що все дорожче в нас, навколо нас. При всіх за і проти хвилюватися про забезпечення краян овочами не потрібно, кажуть у департаменті агропромислового розвитку. Адже наразі ринки краю наповнені не лише подільською продукцією, а й привезеною з інших регіонів держави. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.